славу, Владычицу нашу, Богородицу пресную Деву Марию, во всіма святе поминувши самі себе вино. Богослужіння не наживо, а онлайн. Саме так дистанційно і понині проводить службу отець Василь. Каже, у карантин греко-католицька церква була зачинена для вірян. Молитися можна було тільки дистанційно. Не наважується скасовувати це правило й сьогодні, після спрощення суворих карантинних обмежень. Хоча за новими правилами проводити месу вже можна і в храмі. Щоправда, у масці, рукавичках та зберігаючи дистанцію. Якщо людина хоче прийти до Бога, а я думаю, як людина йде в храм, то вона вже, це та людина, яка шукає Бога. Ми так стараємося зробити, щоб у нас, якщо людина прийде без нічого, то в нас є такі дежурні рукавички, тобто вони тут є, і так само і маски. Ну, не багато так багато, але я думаю, що от скільки може прийти таких людей, ну, от забув вдома, буває таке, так? Чи просто нема, так? Ну, то тоді в нас є такі, що ми видаємо так безплатно. З обережністю до пом'якшених умов карантину адаптуються і в мечеті. У карантин мусульмани пропустили благословенний місяць Рамадан. Та навіть і зараз, після послаблення, змушені пропускати п'ятничні молитви. Адже зазвичай на них збираються до 200 вірян. Аби нікого не наражати на небезпеку від таких масових молитв, у мечеті вирішили поки що відмовитися. Сейчас, когда верующие реально соскучились за молитвой, за этим домом, за обрядами, которые они привыкли делать и каждый день, они начинают возвращаться в мечеть. И сдержать их сегодня намного сложнее. Почему? Потому что ведь есть определенные послабления, да, и мы понимаем, что нам уже можно собираться. Но здесь нужна социальная дистанция, здесь нужно не больше одного человека на 10 квадратных метров, но каждый думает, что ему уже можно идти в мечеть. Не наважуються остаточно переходити до адаптивного карантину і в православних церквах. Вважають, краще ще трохи зачекати, поки захворюваність зовсім зійде на нівець. А до Бога можна звертатися і сидячи вдома, бо сильна та молитва, яка в серці. Марія Бондар, Кристина Малікова, Євген Коденцов та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».